Підсумки дворіччя. Зеленський провів велику прес-конференцію, приурочену 2 рокам президентства. Своїми пріоритетами вважає побудову України без олігархів, війни і де всі рівні перед законом. Епоха бідності в Україні завершиться тоді, коли всі будуть платити податки, вважає Зеленський. Також зазначив, що планує завершити епоху корупції до кінця своєї каденції. Однак, чи буде балотуватися на 2-й термін, сказав, говорити про це поки що зарано. Чи виправдав Зеленський сподівання дніпрян за ці 2 роки? Ходімо, дізнаємося. За 2 роки Зеленський яким президентом був? Ніяким. Зеленський став президентом, і, на мою думку, це протестне голосування. Я голосую за нього, тому що я проти 2-го кандидата. Він обіцяв закінчити війну за 2 тижні. Він вже 2 роки, а кінця війни не видно. Це перше. По-друге, він обіцяв краще життя. Ну, не сказав для кого. Можливо, я в ті категорії не попала, але я кращого життя не побачила. Він обіцяв стабілізацію економіки. Я, на жаль, стабілізацію економіки не побачила. Ну, це взагалі ошибка. Ви ж розумієте, що це не може бути перше, що має бути у президента. Це професіоналізм і патріотизм. Нет ні того, ні другого. Трудно что-то виділити. Будемо смотреть по результатам. Із самих ярких, понятно, это, скажем так, атака на условно проросійські там лобби, телеканали. Это из того, что самое яркое. Из того, что яркое, но опасное, это превращение РНБО в Совета Безопасности в такой конвейер решений помимо парламента, правительства. То есть за это придется рано или поздно ответить. Зеленскому или Данилову это вопрос. Я так зараз не можу дати відповідь. Так, не можу відповідь поки. А якщо він піде на 2-й строк, ви підтримуєте його? Я так. Його фраза о том, що ми не хотим войны, но мы к ней готовы. Наверное, это то, что просто показывает нам его готовность к любому развитию событий. Наверное, на данный момент это одно из самых главных решений и одно из самых правильных решений. Дуже багато рішень є, які я не підтримую. Наприклад, рішення Кабінету міністрів щодо запровадження граничних цін на пальне. Много чего помогало, по-любому сделал то, что обещал, ну, не до конца, но это ж такое, сейчас ситуация и с коронавирусом очень тяжелая, поэтому на все не хватает, Джон Джимонт разорваться. Вы знаете, я вот честно стараюсь не лезть мозгами туда, куда я не знаю, я думаю, что отсюда гораздо труднее понять, что на самом деле нужно. Підтримую його рішення про закриття 3 каналів і кримінальні справи проти Медведчука. Я сподіваюся, що він оправдає довір'я всіх українців і, звісно, що він буде президентом не тільки, так сказати, зі сторони хорошим для України, для народу, але ще й президентом буде, може бути, міжнародним.